Депутати від «Самопомочі», «Опозиційного блоку» та «Нашого краю» в міськраді Кропивницьку провалили голосування за ініціативу звернення до Верховної Ради, аби законодавчо запровадити кримінальну відповідальність за публічне заперечення Голодомору. З відповідною пропозицією до обранців та міського голови звернувся голова фракції ВО «Свобода» Сергій Капітонов. Націоналісти стверджують, що саме 2 голосів, які з незрозумілих причин не дали представники «Самопомочі», не вистачило для ухвалення рішення звернутися до парламенту. У Верховній Раді цей проект одностайно підтримав профільний комітет, президент України. Жодні аргументи на депутатів не подіяли, і запит свободівця не був підтриманий. Виходить, що окремі обранці бояться кримінальної відповідальності за антиукраїнські висловлювання. Сергій Капітонов попросив припинити ганьбити своєю присутністю депутатський склад. Як в Україні, так і за її межами відбуваються провокативні за своєю суттю спроби заперечити Голодомор та виправдати його організаторів. Ініціатором і головним натхненником заперечення Голодомору є насамперед Російська Федерація. Постала нагальна потреба у встановленні кримінальної відповідальності за заперечення Голодомору.